Те, що це одне з найгарячіших нині місць на Сході, відчуваємо буквально на в'їзді. Крім потужних вибухів мін та снарядів, інших звуків у Сіверську не почуєш. За даними британської розвідки, росіяни повільно просуваються у бік міста, застосовуючи уже традиційну варварську тактику – випалення артилерією усього живого. Українська армія відповідає надзусиллями, утримуючи Сіверськ під контролем. Російські пабліки повідомили про те, що в Сіверськ зайшла російська армія. Як завжди, збрехали. Зараз ми знаходимося на одній з центральних вулиць міста. Місто надійно тримає українська армія. Так, тут тривають постійні артилерійські дуелі. Але ви не повірите, по всій цій вулиці майже у кожному будинку досі живуть люди. А як ви тут живете? Нормально, ви бачили, слышали, да? Ну да. Ну то так і живе. Цей чоловік єдиний, кого у перші хвилини зустрічаємо на вулиці. Хоча, як з'ясовується згодом, у місті залишається багато людей. Просто всі вони ховаються по підвалах. Інакше вижити у цьому пеклі практично нереально. Щойно обстріли на якусь хвилину стихають, на вулиці з'являються мешканці Сіверська. Данило спокійно крокує до сусідів взяти порожні пляшки для води. Ну, зараз поки спокійно. Яка ситуація? Оце спокійно? Ну, так. Да. Ну, вчора було нормально. Та, що тут літала постійно. Моєму знайомому дом там розламала. Прямо в дом попала. Хорошо, що його дома не було. Ну, він, як, він майже вдома був, за двором в машині. Поранений? Ні, нормально. Юнак, здається, і бровою не поводить, коли десь неподалік гучно приземляються російські снаряди. В тому районі. У такому він живе уже 3 місяці. Посилення наступу на Сіверськ, каже, не відчуває. Щодня одне й те ж. На інформацію російських брехунів про те, що вони вже зайшли у Сіверськ, посміхаючись, відповідає. Ну, що-то не видно. На питання, чого не виїжджає, каже, бабуся не хоче, а він її не покине. Так і виживають тут під снарядами. Данило, батько і бабуся. Це сьогодні осколка. Ось тут їй спігли з сином забігти. Гарячі ще були. Оце летить, тут розривається, а далі ще летить, і там така щетка розривається. А як оце взривається, то оце отак прям. Ну, це що тут, тільки на дорожці, а що в огороди попадало, шелестіло листя, шелестіло, це розета розбивало. Галина, бабуся Данила, привітна, худенька жінка, показує нам, як ні, не живе, існує їхня сім'я без світла, води та газу. Благ цивілізації у Сіверську вже немає більше 3 місяців. Готують на багатті, у підвалі світять ліхтариками. Добре, каже, що у них є власний колодязь, де беруть воду. Син та онук ще й розвозять її всьому місту. На одному з мотоциклів, ремонтом яких до Великої війни займався Данило. Одним воду привезу, вторим там бабушки там їжу, ще дрова там рубаю, таке теж воду ношу. Таке ж. Тим воду привезу, блін. Туди воду привезу. Ну, коротше, в основному везде вода треба всім. Особливо наверху, там нема ні колодців, нічого. У Галини своя місія – готувати на багатті. І не лише для своєї сім'ї. Коли у Сіверську трохи тихіше, до них у садибу на обід чи вечерю сходяться друзі та сусіди. Біда об'єднала сіверчан, і вони як можуть, допомагають один одному. Варю завжди більшу каструльку. Як приходять всіх, це сам. Ну, зараз трошки менше стало, зараз поховалося. А то в нас тут була толпа, моя знакома приходила, каже, тебе тут буває коли-небудь порожньо? Каже, да ні, я то варю. Кормлю, да. Помагають взагалі люди один одному, я так розумію? Помагають, дуже. Моя теж знакома прибігла, що у вас нам, я наскочила, хлібушок давала, каже, що у вас хліб є чи нема? Каже, та я корзин зараз буду пекти. Та не печи, я тобі з хліба привезла. Я той спрашуємо, тому те треба, тому те, то міняємося там. Ну, то таке. Їхній підвал – це і спальня, і продуктовий склад, але найперше – надійна схованка від російських снарядів. Буває, каже Галина, що проводять тут цілий день, коли артилерійська канонада не припиняється. Невелика розрада – тварини. Собака Бося, породиста кішка і нещодавно народжене кошеня. Імені йому ще не дали.
тривають суперечки, посміхається жінка. Ну, я кажу, як хочете, що хочете, думайте. Ну, вже ж пора, кажу, назвати, як то, воно вже розуміє, вже бігає, вже общення просить. Вона і справді, зізнається, не хотіла покидати рідний дім і їхати в нікуди. А коли наважилася, уже син з онуком вирішили залишитися тут. Я не за себе боюся, боюся за сина і за внука. А я то, а вони не хочуть їжджати, бо я не хочу. Я тут досиділася до цього, а тепер вони не хочуть їхати. Нікуди. Галина тепло відгукується про українських захисників. Вони, каже, як можуть, допомагають людям. Привозять їжу, воду, дрова. Сьогодні дали їй капустину. На обід буде борщ. Ой, бідні, які ж вони їдуть замучені. Ну, я жалко дивитися часу. Уже і сльоз толком немає, виплакані вже всі. Люди без хати стаються, без цього. А зима йде, Боже мой, що ж робити, що робити? Хтось їх звав сюди, хтось їх приглашав. Як так можна, як так можна? Від російської орди, каже жінка, страждають не лише люди. У Сіверську багато покинутих тварин. Серед них корови, свині, вівці. Їх повипускали, коли тікали від війни. Потужні обстріли травмують і Босю. При кожному прильоті вона заливається нервовим гавкотом. Оце сьогодні осколка, ось тут. І чесно говоря, не хочеться, не хочеться. Я не знаю. Ану, забери його, Даня, забери. Ой, вона бідна вже. І уші, а ну-ка, у них у собак на 40% слышимость дужче, ніж у нас. І він то без кінця уші, то ляже, закриває уші ті. І то від мене не відходить, я готую, тут він біля мене, і я посуду мою, він біля мене. І цілу ніч цілу, та це ще не так і страшно, буває хуже. Це так вони ще розминаються. Поки, слава Богу, стоять наші. Олександр під свист мін та снарядів виглядає на вулиці старенького батька, який на велосипеді повертається додому. Тут багато залишилося людей, каже чоловік. Переважно тих, хто просто фізично не може виїхати. Це дивись, від того краю до того краю, в кожній хаті є, вважаю. Ось через хати, через дві там, ну вон вийка. А так, в основному, люди, всі в основному старики, інваліди, все. А вон, бачиш, батько їде, он. Дід 82 года, мені 54. Я інвалід, каліка. І саме їх, найвразливіших, день і ніч накриває вогнем російська армія, намагаючись наступати на Сіверськ. Саме це місто – наступна російська ціль, прогнозує британська розвідка. Якщо окупантам вдасться його захопити, це відкриє шлях на Бахмут, який уже не перший тиждень орки поливають потужним вогнем. Коли свист над головою посилюється, а приходи блищають, Олександр просить нас пошвидше покинути місто, тривожно вдивляючись вдалину, де батько, спішившись, веде велосипед. Так, їжджайте, тому що вони починали діти, все вже, їжджайте. Їжджайте, тому що це у вас машина, не дай вона по машині полетить. Погнали дуже швидко, дуже швидко. Населений пункт Ступки, передмістя Бахмута, саме він палав на відео, яке зняли у ніч з 12 на 13 липня. ДСНСники, які прибули сюди, оперативно загасили майже всі пожежі, але окремі будинки тліють досі. І тут досі дуже-дуже гучно. Оце тут його достало. Син тут без сознання лежав. Олександр вказує на свіжу кров біля паркану. Тут уламки російських снарядів наздогнали чоловіка, який тікав від обстрілів
у село. Коли почалася ця стрільба, він побіг швидко сюди, щоб добігти до матері і до сестри. Угу. І його тут і це. А ми тут з собаками бігав. Ми з другом, з знайомим, побачили собаку. Я до нього. Коли йдемо, лежить. Він вже без сознання. Все вже. Олександр викликав швидку, а доки вона їхала, побіг до пожежників, які боролися з вогнем, щоб надали пораненому першу допомогу. Цей чоловік далеко не єдиний, хто того вечора постраждав від російських снарядів. Там дом один згорів, другий дом згорів. Там одного вбило, потім всі наранили одного. Ну, я сейчас... А вбило як? В домі? Вбило в домі. Ну, коротше, тут от дом. Ось сюди вона попала чітко. Її осколком через вікно. Він проводить нам невеселу екскурсію садибою доньки, де і назбирав уламки ворожих снарядів. Серед гострих, наче бритва, осколків трапляється і шрапнель. Такою начинкою на війні зазвичай намагаються завдати максимального ураження живій силі. А у ступках ця жива сила лише цивільні, переважно літнього віку. Не шарик, а нарубано таке. Угу. А коли ударяється, не сравнюється. Ну. І це стріляли цілу ніч, така зміна? Ні, часа півтора. Безперервно, так? Да? Да. Ну, а це спочатку крупними, потім такими, потім воно з перепугу, хто знає, що, як воно було. Не. А ви де були? А я був у хаті, спав. Тільки ліг спати, грохот такий. Ну, таке вже у нас було. Давно? Ну, це... Ой, чого тікали. А тут нема вояк, взагалі нема. Може, вони сюди стріляють? Ну, хто знає, що. Нравиться їм. Жити у цьому жаху Олександр більше не може. Збирає речі і сьогодні ж покидає Бахмут. От уж бачили, машина собирав. Собирав, собакам понасипав сухарі, воду поналивав. Угу. І все, нікого там сім'я в Дніпрі, угу. Дочка, і туди ж до них. Ой, Господи, ну, саме головне помолилася. Господу Богу, поблагодарила, що його, що він спас нас у цю ніч. Разве так можна, товариші? Люди добрі, Господи Боже мой. І оті, хто на нас стріляє, хіба так можна, коли людей відноситься, га? Побиті та вигорілі вщент будинки, розтрощена оселя, звідки витягли дивом вціліле подружжя. П'ятеро поранених, один загиблий. Таке передмістю Бахмуту у ніч з 12 на 13 липня приніс руський мір. Росіяни, які півтори години без перестанку накривали цивільних вогнем. Бидли за день йдуть. Там я солдатів не бачив. Ну, по телеку, по вашому в СМІ, смотрю, там солдатів нема. На мирне, по-моєму, солдат не пойде на мирне. Мені кажется, что они сейчас хотят запугать нас. А ну еще запугать, если я не собираюсь идти, у нас 20 тысяч тут осталось, которых не запугаешь. В Артемовске 20 тысяч. Никого не запугаешь. Что тут было? Хо-хо-хо. Тут було ой-ой-ой, ужас какой. Жена упала на пол в истерике. Упала, кричить, плачет. Тут этот горит, тут все. Этого завалило. Это ужас. Люди от, как раз ночью были на месте. Это же геноцид якийсь просто. Конечно. Конечно, геноцид это. У В'ячеслава уже розбило один будинок, тещі. Тепер пошкодило і інший. Дітей, куди він переїхав із дружиною, відправивши рідню подалі від війни. Там тещин дом завалили, коли там місяць назад. Похоронили, 40 днів відмітили, похоронили, дом там розбитий. І тут розбили. Покидати це пекло, бо ніхто ж не гарантує, що цей обстріл останній, В'ячеслав відмовляється. Немає, каже, куди і за що. А куди мені? В возрасті, здоров'я нету, з чим? Дайте мені денег, я уїду. І куди, що кому я де нужен? Закопаю, значить, закопаю здесь. Уб'ю, значить, уб'ю. Мені нікуди, не за що. Виїде зі ступок і Івангеліна з чоловіком. На її руках сусідка, яку кинув син. Бабці за 80, і вона точно не буде евакуюватися, каже жінка. У мене бабушка, вон через дорогу старенька, 82 роки. Як я її брошу? Куди я її засуну? В автобус чи в машину, чи куди я її? Її другий раз вже розбивають хату. Вікна вилітають, криша падає. Її син уїхав, бросив. От.
А я от уже четвертий год за нею дивлюся, нянчуся с нею. Уб'є, так уб'є. Ні, так нельзя казати, що уб'є. Так от, ні, ну, я кажу, психолог, що себе напророчиш, то і буде. Костянтин у Ступках займається вирощуванням розсади. Цьогоріч через велику війну, каже, виторгу геть не було. Відтак і їхати у світи немає за що. А тут хоч є дах над головою і господарство, з якого можна жити. На питання, що робитиме, якщо сюди зайдуть окупанти, відповідає просто. Буду жити, і так же всі буду. Jesus, fuck, man, that was a civilian building. Yeah, it's a civilian building. Это было целое здание. Жити хотіли і ті, хто ввечері 9 липня відпочивав після робочого дня у п'ятиповерхівці у місті Часів'яр, що біля Бахмуту. Російські іскандери умить перетворили два під'їзди будинку на гору цегли та бетону, забравши життя 48 людей, серед них 9-річної дитини. Завали розбирали 5 днів. 9 людей вдалося врятувати. 3 із них діставали більше доби. Усі шанси є достати їх живими. Там на тих точках хлопці і працюють. Ну, вони у більш-менш доброму стані. У них є повітря, у них є чим дихати. Вони спілкуються і кажуть, що вони чекають на порятунок. Первого этажа, я помню, было в отеле, на лестнице вниз. И никто не относил, просто туда вырвало. А вот квартира. Вот смотри, який удар, як оборвала плитку. Одна плита вообще расщехнулась, а одна плита лягла на диван. И, ну, короче, как бы... Пипець. Ця п'ятиповерхівка не єдина постраждала від російських обстрілів. Один із 3 російських іскандерів по дотичній зніс верхні поверхи ще одного будинку, зруйнувавши багатотонне бетонне перекриття. Оксани у цей час вдома не було. Була на дачі, що поруч. У квартирі залишався чоловік та син. І щастя каже, що у мить прильоту ракети чоловік пішов у вбиральню. Інакше жертв могло бути більше. Муж в туалет пішов, син на балкон побіг глянути, що случилось. І цей з туалету вийшов, а цей з балкона, і їх вместе з дверьми вибило в коридор. І все, ми почали одразу тащити, мене муж інвалід, почали тягнути і добігли туди, до першого під'їзду. Ну, його скоком ранило. Тут не просто кошмар, я такого не бачила, навіть в війну. Це ж повний садізм. Дітки маленькі, от у мене в спальні, от у мене ребіночку, внучку 9 місяців. Ну це хорошо, що ми були там всі на дачі, нас тут не було. А так, ну от зайди в спальню, глянь, що в спальні. Вона не знає, як жити далі. Житло, в якому щойно зробили ремонт, розбите і покалічене. Благо каже, що є такий-сякий дах над головою. Дача поруч. Але чи придатна вона до життя там взимку? Невістку хочу, звісно, з внуком відправити, тому що 9 місяців мальчику. А ми, син ось рядом. У нас папа інвалід, бабушка 5-й год після онкології, 4-та степень онкології. І куди ми поїдемо? Скільки це треба грошей, скільки треба всього, щоб це... Я взагалі не знаю, що робити. Просто не знаю. Всю життя прожили і всю життя. Світ давно не вірить у російську брехню в стилі «ми ж не обстрілюємо мирних». Маріупольський пологовий, драмтеатр, Кременчуцький ТРЦ, Часів'яр, офісне приміщення у серці Вінниці. Це лише наймасштабніші та найболючіші приклади вбивства росіянами цивільних. З 24 лютого, від початку повномасштабної російської агресії, понад 17 тисяч ударів Московія завдала саме по цивільних об'єктах України. 300 – по військових. Ракетний терор – це частина російської стратегії зі знищення України. Ну, просто, мені кажуть, знищують нашу націю і все. Їм воно територія, мені кажуть, їм до одного міста, їм не потрібна наша територія. Мені кажуть, їм просто нас уничтожить і все. Русський мир. Нічого не скаже. Ми – твій український.
Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube-канал «П'ятого» і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас вчати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!